На вулицях біля житлових будинків Слов'янська з'явилися ось такі контейнери для збору ртутних ламп. Їх встановили в рамках проєкту «Створення системи збору та утилізації ртутовмісних ламп». Презентація даного проєкту відбулася у міськвиконкомі. Ініціатором стала громадська організація «Джерело 3000», яка отримала малий грант Глобального екологічного фонду програми розвитку ООН в Україні. Ми хочемо пропонувати жителям Слов'янська навчитися правильно утилізувати эти лампы, дать возможность жителям города нести отслужившие свою ртуть содержащие лампочки в спеціалізований контейнер, не вибрасувати їх просто мусорник, так як це плохо, це вредно. Ініціатори проєкту кажуть, за даними Асоціації підприємств у сфері поводження з небезпечними відходами, на кожні 10 тисяч громадян припадає більше 1200 використаних ртутних ламп на рік. У Слов'янську проживає близько 115 тисяч громадян. Тож підрахувати, скільки небезпечних речовин попадає у смітник, неважко. Це більше ніж 14 тисяч використаних ртутних ламп, які завдають шкоди як довкіллю, так і здоров'ю людини. Тому і спало на думку установить эти специальные контейнеры. Контейнер, он специально оборудован, у него специальное покрытие, там антивандальное. Всього у місті встановлено 15 таких контейнерів. Окрім того, були виготовлені паперові самозбірні коробки, у які треба покласти лампу, перш ніж викидати у контейнер. Також виготовлені коробки для перевезення зібраних ламп. Планується, що поки триватиме грантова програма, вивезенням відпрацьованих ламп буде займатися спеціалізована компанія, що має ліцензію. Далі баки мають передати у комунальну власність. Самі розумієте, це ліцензійний вид діяльності. Тому цей питання вже не одноразово поднимался и общественностью, потому что у нас и есть сейчас установлены маленькие контейнера для сбора батареек, это тоже опасные отходы. То есть в целом это необходимо городу, и я думаю, что мы поможем нашему коммунальному предприятию составить перечень, собрать перечень документов и подать лицензию на получение лицензии Министерства экологии. Втім, отримати ліцензію на збір таких небезпечних відходів – це тільки половина справи. Адже підприємств, де займаються утилізацією таких відходів, у Донецькій області поки немає. Тому наразі у міськраді думають, куди саме дівати зібрані відпрацьовані лампи. Департамент екології купив от таку машину, яка буде займатися переробкою іменно ртутних, больших ртутьсодержащих ламп. В этом году они планировали тоже купить какую-то дополнительную к этой машине установку, которая будет перерабатывать ртутные градусники. Вот. Но насколько это как бы реально, если они купят эту машину, то тогда вопросов вообще не будет. То есть мы, если получим лицензию на сбор и транспортировку, мы будем в Краматорск это возить, или она будет приезжать и сразу будет забирать. Тим часом ініціатори проекту проводять просвітницьку діяльність серед громадян. Зокрема, і під час презентації даного проекту за круглий стіл були запрошені студенти та молодь, які небайдужі до проблем довкілля. Такі заходи потрібно проводити через дітей, тому що саме вони тепер сьогодні свою відповідальність відчувають за те, наскільки буде чисто у нас у місті. Окрім проєкту по збору ртутовмісних ламп, фонд програми розвитку ООН впроваджує у Слов'янському районі й інші екологічні проєкти. Наразі, окрім цього, діє ще два, як то встановлення сонячних батарей та відкриття заправок для електромобілів.